Всім привіт! Сьогодні поговоримо про пневматичні гвинтівки «Чайка», «Чайка-14» та «Чайка-11», які ви можете бачити у себе на екрані. На першому плані у нас «Чайка-14», на другому плані «Чайка-11». Раніше у своїх відео я вже говорив в теорії, чим вони відрізняються, які їх відмінності. А тепер візуально побачимо, в чому ж такі відмінності. Як я раніше говорив, залізо в них ідентичне практично, тільки відрізняється це місце кріплення, ось це, де кріпиться у нас циліндр. Ось воно не буде співпадати, якщо залізо з одного вожжа перекинути на інше. Ну і візуально тут, звісно, чайка 14, вона довша, але вона не набагато довша, тому що вона просто на передньому плані. Загальна довжина у нас чайки 11 – 109 см. А чайки 14 – 110,5 см. Далі вага. Чайка 11 має вагу 2 кг 800 грамів. Така магнум гвинтівка, не важкенька. А чайка 14 вже має вагу 3 кг 80 грамів. Тобто на 280 грамів вона важча. Важча вона за рахунок свого ложа. Ложа також має більшу довжину. В 11-й чайці ложа звідси до затильника сягає 71 см, а в 14-й чайці ложа от цього місця до цього місця уже 75 см. Так, далі по розмірах. Ложа на чайці 11 від спускового гачка до краю затильника 34 см. В чайці 14 від спускового гачка і до краю затильника уже в нас виходить 36 см, тобто воно трішки більше в цьому місці і більш підходить для людей з більшим зростом відносно чайки 11. Маємо ми також досить помітну різницю в обхваті напівпістолетного руків'я, ось це місце. В чайки 11 воно 13 см, а в чайки 14 – 11,5. Воно більш таке зручне навіть. Я, хоча я багато обхватую з запасом, але воно мені більш зручне, воно таке більш витончене. Ну, і краще навіть виглядає, дивіться, на те і на те, на півпістолетне руків'я. Ось така візуальна демонстрація. Мені це більш подобається. Досить помітна відмінність в охвату цівки. Чайка 11 має охват 17 см, ось в цьому місці, де рука в нас друга держа. А чайка 14 має охват 18,5 см. Тобто більш масивніша цівка разом із циліндром. Ну, воно і візуально помітно, якщо так от подивитись цю відмінність. По залізу у нас відмінностей практично нема. Ну, там гравіювання могли змінюватись, десь було, десь не було, десь одне, десь друге. Прицільні планки також мінялись. До речі, ось я зробив собі такий цілик на чайку 14. Вони були якось один час замінні слабиром, але то не зовсім доцільно роздивлюватись. Мушки також могли відрізнятись, не значить, що на 14-й чайці у нас буде зелена, а на 11-й красна. Могли бути різними, а також різні за формою мушки. На це звертати увагу, що там таке буде, там таке, не потрібно. По залізу зрозуміло, воно звідси сюди стане, тільки не прикріпиться на оці гвинти, тому що там не буде співпадати. По ложі є також відмінність у нас. От насічки чайка 11 має такі ось. На руків'ї на півпістолетному і на цівці. 14-та чайка, насічок таких нема, є така тільки ось, типу, полоска така ось, тут також мається, на гребені, щока тут теж типу Монте-Карло, тут вона більш такому класичному виконанні в чайці 11, а в 14-й така от. Затильник в чайці 11, він теж був різноманітний, такі овальні отвори, кругленькі були. В 14-й чайці ось такий. Можливо, дехто помітив, що ложе схоже на, що від 14-ї чайки, що від 11-ї.
На гвинтівки турецькі зразків, це так і є в деякій мірі, тому що від 14-ї чайки ложе турецького виробництва повністю, просто наклейка оця ось латекс з однієї сторони, ну і повинна бути з іншої, але в мене вона відсутня. І 11-ї чайки також ложе схоже там на гвинтівки крал 001, чи яка там точно не скажу. Ну вони деякої мірі схожі там. Могла знімати спускова скоба. Візуально, в принципі, схоже і це на деякі турецькі моделі, і оце. Ще можна сказати стосовно ложа. На 11-й чайці маємо таку спускову скобу, на 14-й вже вона й трішки іншої форми. По матеріалу на 11-й чайці такі типу як глянець, він такий гладенький, гладеньке ложе, пластик такий. Ось звук такий, можливо, камера щось передасть, не передасть. На 14-й чайці уже навіть відрізняється навіть чимось звук. Сам пластик, він не такий гладенький. Він ось має таку структуру. Камера це повинна передати. Бачите, він типу як шершавенький. Тобто він не такий слизький. По всьому ложі він таку має структуру. Ось така лінія від пресформи від виття. На 11-й чайці також все є. Ну, кому дуже заважає, це можна просто прибрати наждачкою, наждачним папіром із дуже дрібним зерном. Ну, але це чисто візуально, так воно ні на що не впливає, оця полоска. І тут вона також ось на 11-й чайці. Що я можу сказати в підсумку? 14-та чайка мені більше подобається своїм ложем. Вона більш така ергономічна, елегантна, і якась більш сучасна навіть, якщо порівнювати з 11-тою. Тут таке більш топорне виконання цього ложа. А це навіть додає якоїсь певної вартості. Ну і хто як вважає, пишіть у коментарях. В руках, якщо тримати, то це тонке напівпістолетне руків'я, воно досить зручне. Ось таке вийшло порівняння двох схожих гвинтівок. Чайка 14, коли вона ще виготовлялась, була трішки дорожчою, ніж чайка 11, хоча залізо, як я казав, воно по суті одинакове. Пружина тут газова і тут газова. Просто це ложе, воно обходилось трішки дорожче, тому що це ложе турецьке було, а це українського виробництва. Воно в Полтаві відливалось у нас. А кому сподобалось відео порівняння, ставте лайк. Обов'язково пишіть свій коментар. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Діліться за бажанням цим відео. Ну і бувайте здорові!